Доброго дня, шановні друзі, вітаю вас в програмі «Розмова на тему». Сьогодні будемо говорити про свято, яке наближається і яке об'єднує всіх нас, містян, всіх жителів нашого міста. Місто Миколаїв у суботу, 12 вересня, відзначає свій 226-й день народження. Про це ми сьогодні будемо говорити із начальником управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Лілією Анатоліївною Загородньою. Доброго дня. Доброго дня. Отже, день народження Миколаєва. Вже традицією стало, що ми з вами зустрічаємося напередодні дня народження міста і говоримо про те, яким буде свято і що зможуть побачити миколаївці, в чому зможуть брати участь. В цьому році день народження, ну, втім, як це бувало і в минулі роки, триває кілька днів, так? З чого розпочинаємо? Так, ми зараз знаходимося в передчутті, напередодні свята, з особливим присмаком святкування, бо вересень – це особливий місяць для нашого міста, це місяць, в якому наше місто святкує свій день народження. Ми молоді, нам всього-навсього 226 років, у порівнянні з іншими містами України. Але ми старші, старші, скажімо, але старші за Одесу. Да, так, старші за Одесу, в піснях це оспівується, до речі. І дійсно святкування Дня міста розпочалося заздалегідь, воно ще з 4 вересня, широкомасштабні свята, заходи, концерти, розважальні програми відбуваються у найвіддаленіших куточках міста. І, до речі, ті, хто звик святкувати будь-які свята в себе, в районі, в мікрорайонах, будь ласка, на будь-який смак. Заходи до вашої уваги. Вони всі оприлюднені на сайті Миколаївської міської ради, на інтернет-порталах розповсюджені, в газеті «Вечірній Миколаїв». І сьогодні ми анонсуємо частку цих заходів. До речі, ці заходи будуть і ви зможете побачити, будь ласка, ви зможете побачити в міському транспорті, на сітілайтах, білбордах. Афіша досить стисла, більш детальні заходи. Ознайомтесь, будь ласка, на інтернет-порталі Миколаївської міської ради. Ну і тенденція в Україні і позиція багатьох міських голів цього року, як і минулого року, гучні свята залишити до кращих часів, а спрямовувати святкування Дня міста на більш такі локальні, домашні святкування, присвячені історії, розбудові міста. І саме тому декілька таких яскравих історичних подій пов'язані зі святкуванням Дня міста в цьому році. І саме звідти бере свій початок девіз свята. Свята в нас – Миколаїв – вітрила України, бо в цьому році виповнюється 225 років спуску на воду першого тріщоглавого військового корабля «Святий Миколай». І саме з цієї події яскравої 11 вересня, а святкування в нас відбудеться, основні заходи 11, 12, 13 вересня, і саме цю подію ми відзначатимемо на кораблі щастя в культурно-розважальному комплексі «Дитяче містечко Казка» 11 вересня о 12 годині відбудеться спецпогашення поштової марки, ювілейної поштової марки, випущеної спеціально до цієї визначної дати. Події відбуватимуться і на кораблі щастя, і поблизу біля корабля, і будуть супроводжуватимуться різними заходами. Це і рицарські турніри, і козацькі ігри, і східні бойові мистецтва, і інтерактивне дійство. І, ну, тобто, о 12 годині... Це все у містечку Казка. Все у містечку Казка. І в 13 годині ми запрошуємо миколаївців до муніципальної виставкової зали, де відбудеться відкриття такої патріотичної, цікавої виставки заслуженого художника України Олександра Чередніченка «Код нації». Дійство теж відбуватиметься на вулиці Радянській, розпочнеться цікавими концертними такими номерами і продовжиться вже у безпосередньо виставковій залі. Запрошуємо вас, будь ласка, 11 о 13 годині. В цей же день о 17-18 годині і в Великій Коренисі, і в Малій Коренисі, і в Варварівці на стадіоні, і в Кульбакіно, і в парку Ліски відбуватимуться концертні програми, театралізовані дійства,
ігрові програми для дітей. Ну, тобто кожен знайде розвагу на будь-який смак. І ввечері о 19-й годині дитяче містечко «Казка» запрошує на таке інтерактивне дійство «Жива казка». Ну, назва говорить сама за себе. Казка оживає, оживають дозвілєві об'єкти дитячого містечка «Казка». І тут буде все. І піратська дискотека, і дитячий рок-фестиваль, так, і світло-музичний. Ця піратська дискотека о 7-й годині вечора, вона для яких відвідувачів казки? Для маленьких чи для їх батьків? О 7-й годині вечора ще наших дітей не заженеш до ліжка. Отже, о 7-й вони... піратська дискотека так, для них. Так. Ну, там бабусі, дідусі теж можуть. А як же ж? А бабусі, дідусі візьмуть участь в шоу «Мильних бульбашок». Ось так. Разом з дітьми. Ось так. То всі знайдуть на собі на справу свій смак. Да? Да. Ну, а 12 вересня – це безпосередньо День міста. І 12 вересня ми запрошуємо всіх в центр міста, на вулицю Радянську, на нашу Соборну площу, яка в цьому році здобула, повернула свою історичну назву – Соборна площа, де вперше будуть розгорнуті величні 8-метрові вітрила, які символізують девіз нашого свята «Миколаїв – вітрила України». І на Соборній площі об 11-й годині відбудеться урочисте відкриття Дня міста. Ми запрошуємо всіх городян, всіх, хто любить своє місто, хто дихає цим повітрям, хто, де навчаються наші діти в цьому місті, де ми ходимо одними стежками, ми любимо наше місто, я запрошую всіх згуртуватися в цей день і разом відсвяткувати День міста. Тут і буде величний флешмоб, в якому братимуть участь і студентство, і школярі, і дорослі, і юнацтво, і в виконання гімну Миколаєва силами 200 учасників. Виконання гімну Миколаєва буде. І розгорнутий буде прапор міста 9-метровий, виконаний нашими миколаївськими майстрами родиною Іваніцькими. І, ну, я гадаю, що це буде дуже цікаво. Я, мабуть, все не буду так детально розповідати. Запрошую всіх на урочисте відкриття Дня міста. З 11-ї години працює виставкове містечко на вулиці Радянській. Прихильників дитячої творчості ми запрошуємо після урочистого відкриття Дня міста не покидати Соборну площу, залишитись, бо палаци творчості учнів, будинки та палаци творчості учнів, будинок учителя презентують свою яскраву концертно-розважальну програму на основній сцені міста. До речі, вона буде дворівнева. Це 80 квадратних метрів площина верхня і 50 квадратних метрів нижня сцена. Це все миколаївська сцена. Ми не витрачаємо бюджетні кошти на запрошення сценічних, на обладнання сценічних майданчиків з інших міст України. Ми обходимося в цьому році своїми власними зусиллями, але я гадаю, що ті пориви душі, ті таланти, ті наші сподівання, які спрямовані на чудове відзначення Дня міста, вони справдяться. І будуть мати безумовну повідь, тому що городяни люблять, знають своїх артистів і обов'язково підтримують цього дня. Пані Лілі, я ще хочу, аби ми кілька слів сказали про, тут є такий захід, фестиваль духових оркестрів. В Миколаєві започаткували традицію, коли духовий оркестр грає на бульварі. Кожного недільного вечора. Да. Так, я хочу до історії звернутися, що її започаткував Микола Римський-Корсаков, який сам стояв за диригентським пультом і грали духові оркестри ще в ті часи. Але сьогодні кожної неділі грає духовий оркестр. І я знаю, що і по місту були такі площадки, на яких також відбувалися такі концерти. Але фестиваль духових оркестрів – це щось таке. Ну, взагалі, духова музика на вулицях міста, ну, мені здається, не можна не любити. Це завжди популярно, так. Інго, дійсно, в нас кожного недільного вечора в Каштановому сквері працює духовий оркестр. О 5-й годині вечора розпочинає свою роботу.
цей день, в день святкування Дня міста, 12 вересня, Каштановий сквер буде дуже, дуже запруднений розважальними програмами. Ми зараз трошки пізніше, детальніше зупинимося на Каштановому сквері, а концерт, цілий фестиваль духових оркестрів відбудеться на набережній біля пам'ятника Фалеєву. Це три духових оркестра. Ми запрошуємо прихильників духової музики і потанцювати, і поспілкуватися, отримати задоволення від спілкування один з одним, від спілкування з танцювальною яскравою музикою у виконанні духових оркестрів. З 2-ї години дня відбудеться цей фестиваль до 18-ї години вечора. Бо з 18-ї години розпочинається велика концертна програма на площі Собор, на площі Соборна. Це вечірня концертна програма. А ми, мабуть, повернемося до вулиці Радянської, бо традиційно на вулиці Радянській в цей день розгортається величне виставкове містечко. Да. Так, і кожен квартал має свою назву, кожен квартал має, якісь квартали мають вже свої традиції. І городяни добре знають, і конкретно на цей квартал. Є квартали, які в цьому році вперше відкривають якісь сторінки цікаві. Наприклад, як весілля Миколаїв багатонаціональний нам буде презентувати весілля національних меншин. Це величний святковий весільний. Справжнє чи вистава? Вистава. Хотілося, нам дуже хотілося презентувати справжнє весілля, але цього дня городяни хочуть святкувати День міста, а не справжнє своє весілля. Тому ми постановче весілля буде, ну, весілля декілька. Да. І на цьому ж кварталі, до речі, буде дуже цікава така фотозона. Тобто ви зможете перевдягтися в будь-який національний костюм, ті костюми тих національностей, які проживають на території міста Миколаєва, і сфотографуватися. До речі, у нас таких фотозон буде декілька. Ну, якщо можна, якщо в нас час дозволяє, ми зупинимося поквартально, бо це дуже цікаво. Отже, перший від Адміральської до Нікольської. Да, від Адміральської до Нікольської. Ну, перша в нас, перший квартал від Адміральської, да? Значить, від Адміральської перший квартал – це квартал, який представляють заклади освіти. Традиційно вже це і виставки дитячої творчості, і інтерактивні акції, і будуть фан-зони технічної творчості. Ви знаєте, що наші освітяни дуже багаті талантами, наші діти. Тобто, я вважаю, що на цьому кварталі буде дуже багато і батьків, і дітей. Це буде яскравий, життєрадісний квартал. Наступний квартал Нікольська-Спаська, це квартал Миколаїв молодіжний. Тут будуть представлені, підросли, пішли на інший квартал. Тут будуть представлені наші громадські об'єднання. Це ярмарок молодих талантів. Це розважальні шоу-програми від екстрім-клубів. Ну, тобто не будемо деталізувати, приходьте і все побачите. Наступний квартал це квартал, власне кажучи, Каштанового скверу. Він носить назву «Ярмарок сяйво миколаївських талантів». І крім роботи Каштанового скверу, тут буде представлена теж фотозона, де миколаївці, на щастя, зможуть сфотографуватися з нашим символом року, великою синьою дерев'яною козою. Запрошую вас сфотографуватися. Це цікаво. Це буде і фотоательє «Просто небо», і літературне кафе, і акція «Передай добро по колу», і дуже цікава лялькова фієрія уособлення майстринь Миколаївської дитячої художньої школи. І живі ляльки будуть представлені, і вернісаж наших шкіл естетичного виховання. Тобто буде, гадаю, буде дуже цікаво. А в чому заключається літературне кафе? Мені все ближче до книги. Літературне кафе – це представляють наші бібліотеки. А з особливим смаком, на будь-який смак, ви зможете насолодитися і книгою, презентацією книг, презентацією авторів. І дитяча така фан-зона цікава, дуже літературна фан-зона.
цікавий такий інтерактивний елемент, який придбав в цьому році, придбала в цьому році дитяча бібліотека імені Відіхаменка Шурикобера. Ну, тобто, приходьте. Приходьте. Приходьте, так. Да. Далі, в Каштановому скверу, в Каштановому сквері буде карнавальне, дитяче карнавальне шоу. Після дитячого карнавального шоу відбудеться традиційний вже в Миколаєві парад карапузів. О 15:30. І ми запрошуємо вас, якщо ви ще не визначилися, матусі і татусі, з'являйтеся, приходьте зі своїми діточками, замовлюйте, подавайте свої заявки до Палацу урочистих подій на вулиці Спаска, 44, хто ще не встиг. І коляску оформіть яскраво, будь це пірат, чи це буде каскар, чи це буде чарівник, чи це буде гном, будь ласка. Кожен отримує подарунок. Насправді, ті паради карапузів, які ми вже бачили, це просто щось неймовірне. Щоправда, діточки малі у своїх колясочках, вони трохи втомлюються, але тим не менш деякі з них дуже добре відчувають себе в ролі різних казкових персонажів і таке там викидають просто, ну просто диво якесь і чудо. Ну, я гадаю, що справжню насолоду отримують наші миколаївці. І танцювальний марафон. Танцювальний марафон, якщо у нас на Флотському бульварі буде традиційний вальс, танго, да, то тут, на Каштановому сквері, наша молодь зможе отримати справжні майстер-класи від наших танцювальних клубів. Майстер-класи сальса, бачата, зумба, тобто сучасні такі напрямки, танцювальні напрямки. І просто все одно закінчиться все, закінчиться це дійство величним миколаївським вальсом. Вальс, він вічний, його танцюють всі, навіть ті, хто не вміє танцювати, танцюють вальс. Ну і наступний так, квартал. Наступний, Велика Морська, Потьомкінська. Це цей квартал дуже цікавий, він традиційний, він носить назву «Місто зіркових чемпіонів». Справа в тому, що в цей день відзначається, окрім Дня міста, щорічно святкується в Україні День фізичної культури, культури та спорту. І тому а ще мені здається День українського кіно. Цими днями ж відзначається, так. Ви знаєте, в цей день наші миколаївські спортсмени всі свої таланти, показові виступи з різних видів спорту ви зможете побачити впродовж цього кварталу. І квартал, наступний квартал – це саме той квартал, на якому ви зможете побачити весільне дійство, він носить назву «Миколаїв багатонаціональний». Наступний квартал – це квартал, на якому наші справжні майстрині поділяться своїм досвідом, проведуть майстер-класи і покажуть всі свої здобутки і в кулінарії, і в вишивці, і в бісероплетінні, і в живопису, і будь-який, на будь-який смак ви там побачите. Угу. Цей квартал носить назву «Миколаїв – місто підприємництва та майстрів». Запрошуємо вас насолодитися цим. І перший квартал – це квартал Адмірала Макарова, проспект Леніна. Це квартал «Миколаївський автокураж», на якому ви зможете побачити і тюнінговані автомобілі, і байкер-шоу, і молодіжний альтерспорт. Тобто це квартал, мабуть, більше для чоловіків, більше цікавий, хоча й жінки. Є такі, да, є так, такі дівчата, що цікавляться і розуміються на всьому краще за чоловіків. Лілія Антонівна, і ще одне питання, ще мені хотілося, щоб ви кілька слів сказали. Триває ще один фестиваль, який присвячений Дню міста. 16 вересня 2005 року, 10 років тому якраз, відкрилася мала сцена Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. І театр вирішив гучно, красиво святкувати ювілей. І також ще кілька днів, 4 вересня, відкрив фестиваль малої сцени, який також присвячений Дню міста. Так, і ви знаєте, я, мабуть, не буду запрошувати, не візьму на себе таку сміливість запросити миколаївців до малої сцени, бо квитки вже, гадаю, розкуплені. Але сказати про це маємо, можливо, не 12 вересня, можливо, ви зможете потрапити, бо це дійсно дуже яскраве видовище. Протягом цілого яскрава місяця. Яскрава вистава, цілий місяць, да, яскрава вистава, саме 12-го буде Амаріліс Троянда, орхідея Амаріліс і Троянда за п'єсою Ірини Лісавенко. Це той
яскравий, талановитий внесок святкування Дня міста, який завжди до Дня міста нам дарує Український академічний театр драми і музичної комедії. І ми дуже вдячні їм за це. Бо це ще одна родзинка в святкуванні Дня міста. Ну і ми ж не можемо не згадати ще одну прикрасу нашого міста, безумовно. І я все одно кажу, хоча мене вже запитувала, хто це визначив. Я впевнена, кращий в Україні – Миколаївський зоопарк. Щоправда, це не 12-го, а 13-го вже, але тим не менш. Ви знаєте, ми в цьому році дійсно розділили заходи, щоб не відволікати городян, щоб вони встигли скрізь. Щоб вони 12-го встигли в центр міста отримати справжнє задоволення від того святкового дійства. А 13-го числа, справа в тому, Миколаївський зоопарк святкує свій день народження саме в День міста. І йому в цьому році виповнюється 214 років. 114. Ось, 114, вибачте, років. Да. І Миколаївському зоопарку це цікава, яскрава програма, яка відбуватиметься в Миколаївському зоопарку, це внесок землі до квітника співдружності зоопарків України. Щорічно вноситься земля до цього квітника з різних зоопарків світу. І велика святкова концертна програма за участю творчих колективів і національних меншин міста, і коледжу культури, Миколаївського коледжу культури. І яскраве, дуже цікаве дійство вперше – це урочиста презентація туристичних марок європейської системи, яка діє в 19 країнах світу. Я вам передаю, Інга. 19 країнах світу, світу, до складу якої входить тепер Миколаївський зоопарк. Це цікава така дерев'яна марка. Вона ж дуже цікава в 19 країнах світу. Тобто на цих марках відображаються і музеї, і монастирі, храми, музеї, пам'ятники, вершина гори. Тобто те, чим славиться саме ця місцевість. От наша гордість, наша слава – це Миколаївський зоопарк. Ось така справді цікава річ. Я вперше бачу ось такий, бачите, як тут зображен фенік. Лисичка фенік, да. Я коли запиталася у Володимира Миколаївича, чому саме лисичка фенік, він мені пояснив так. На сьогодні це дійсно, в нас тваринки Миколаївського зоопарку, тварини і тваринки, вони улюблені всі, вони доглянуті, але лисичка фенік – це така тваринка, яка на сьогодні викликає дуже яскраву зацікавленість і Миколаївської малечі, завжди біля вольєрів тісно, і улюблена тваринка миколаївських працівників зоопарку. Вона дуже добре розпліднюється в Миколаївському зоопарку. Я вже виросла з того віку, коли таке можна так милуватися. Тим не менш, я просто зачарована і замріяна зупиняюся біля клітки з сурікатами. Сурікати, да. Також, да. І незрозуміло, хто кого спостерігає. Ми їх чи вони нас. Так, да. Ну, от лисичка ця теж така маленька лисичка з великими-великими вухами. Зверніть увагу, хто не бачив, не звертав увагу, бо це дійсно маленька тваринка. Ну, і в Миколаївський зоопарк, тобто ми запрошуємо до Миколаївського зоопарку о 12-й годині в цей день, 13 вересня. І з 11 години в Каштановому сквері 13 вересня до 19 години теж буде велика концертна програма «Діячі мистецтв Миколаєву». І в цей день мешканців Корабельного району, мешканців Ленінського району ми запрошуємо і до парку Ленінського комсомолу, і до, на площу біля Металург Півдня, бізнес-центру Металург Півдня, на великі концертні розважальні програми, свята, дійства. І ми забули запросити на вечірню концертну програму на Соборну о 18.00 12-го. Я зараз хочу звернутися до миколаївців. Мабуть, напевно, мало хто зміг в цьому році побувати у Львові на фестивалі джазової музики. Напевно, мало хто з миколаївців його так рекламували яскраво. І ми зробили
спробу, ну, не відтворити фестиваль в тому розумінні, в якому він проходив, ну, у Львові. У нас своєрідний свій фестиваль теж є, Джубілі, який Миколаївський джаз-клуб. Миколаїв вже є однією із джазових столиць України, це напевне. От ми поставили сьогодні задачу таку – подарувати миколаївцям концерт справжнього високого смаку. Високого смаку, і це буде концерт класичної та джазової музики. Вечірній концерт, просто який прекрасно розпочинається о 18-й годині. І це буде дійсно це концерт, який нам дарує творчі колективи Миколаївського вищого музичного училища. І це колектив і Народний естрадний оркестр, джаз-бенд під керівництвом заслуженого діяча мистецтв Михайла Полторака. І перформанс Бік-бенд Володі Алексєєва. Так, тобто це тільки жива музика, це тільки живий звук. Ми запрошуємо вас. Концерт високого смаку, я повторююсь, запрошуємо вас на Соборну. Лілія Анатоліївна, на жаль, вичерпано час, ми практично нічого не сказали про спортивні заходи, які будуть відбуватися, їх також чимало. Варто сказати, що буде цікава і вітрильна регата, і ми вже сказали, що День фізичної культури і спорту відзначається, теж чимало заходів. Але ще раз повторимося, на сайтах миколаївських, на сайті Миколаївської міської ради ви докладну інформацію зможете знайти, підвірити час, місце, але вибрати абсолютно точно є з чого. Ви можете відпочивати всією родиною, від малечі до бабусь і дідусів, всі знайдуть собі щось до смаку, тому що свято барвисте, яскраве. І це наше з вами свято, це наш спільний день народження. Найголовніше, щоб це свято пройшло мирно, щоб ми з вами в мирному, яскравому, рідному місті святкували в нашій незалежній Україні. Дякую, Лілія Анатоліївна. І до зустрічі на святі. Я вас вітаю з днем народження Миколаєва, що наближається. Дякую. Дякую. Дякую вам, що ви були разом з нами. Святкуємо день народження улюбленого міста разом. Хай щастить. В ефірі побачимось.